Де тобі Я не більше хочу стояти подобається? просто на зеленому. Зараз по центру, короче, щось спробуємо. Дон Ромата відсипав на їжу для Артовода 50 гривень і каже: «Черепаха аха-аха у траві сиділа, іла черепаха аха свої ніжки мила, іла, крокодили ілі-ілі пропливали але-але». Ой, красавчик Ромата. Дякую тобі дуже велике за 50, держи кулачок. Ой, нормально. Я накрив іса на 600. Бачив, бачив. Оце був посилений, норм зайшло. До 87-го бить, значить, поки він світиться. Або по СТБшкам переведуть, зараз побачимо. Переведусь на СТБшок поки що. Типу чорта, просто вона не криє. Не тільки тебе. Не забувай, що тебе з двох сторон арта. Альфа, да. Ну це посилені понятно, фугаси. Тільки вони мене фокусять, розумієш? Ну я розумію, бо ти виставляєшся, як ти ж думав. Виставив а тут такого... не можна не виставитись. Виставив такого... Велику, само собою, арта буде долбить тебе. На посилених то да, тут 1420 посиленим, а звичайним 1100. А що в нас світить ЄБР, я перепрошую? Нічого. Накрили. Ай, не пробив, з тебешку міг в корму прокинуть, не вийшло. Ще трошки 20к, да-да. Ну так, 261 точність, а Т-92 альфа. Тут якби в кожному свої плюси і мінуси. Там точність, тут альфа. Там одна СТБшка, короче, вигребла і більше не висовує носа навіть. С'єбер не вміє світити нормально. На арті скучно дивиться? Ну не знаю. Людям подобається. Файний постріл. Видано ісу знов. 8, ну да. 8. Ну як коли CSGO, типу, мене в тіктоці часом онлайн там 30, 40, 50, 60 і більше чоловіка часом. Нульний рахунок. Часом ні. Мене влаштовує, я тільки розігріваюсь. Там ще два СС7-х нерозім'ятих їздять. О, не попав. Мене влаштовувати. Для арти такий бій ідеальний. Я можу довго заряджатися, стріляти. У мене КД 36 секунд майже. На тому, що я сам арту не люблю. Ну, таке діло. Просто на звичайних танках там реально треба супер-мега-скіл якийсь показувати всім, щоб тебе дивилися постійно. Тому тобі скучно, ну що поробиш. Я другий раз беру не арту, типу, якщо там коли катаю щось інше. Приходять, кажуть, а де арта? Типу, ми на арту прийшли, де ти її подів? Такого плана. Якось так це все відбувається. Блять. Я в ахуї з цих ісів сьомих. Чувак просто їхав, став, назад поїхав, знову вперед поїхав. На обичних катаєш. Я часом теж катаю, але мало хто цей. Мало хто то дивиться. Я займаю нішу там, де нема ще арти. Арту ніхто не стрімить.
Нічого, мої глядачі мене знайдуть. Ну да. Так і є. Добре, аристократ. Ти скоро будеш. Блін, нагору перевести ще що. Я більше всього не люблю легковушки, це просто капець якийсь. ЛТ, на ЛТшках найважче грати. ЛТшка це найважчий клас в грі. Артоводи люблять на ЛТшках катати, обично. Я і сабборд не пробиваю. Я пробиваю. Прекрасно. Ще 400 видано. Погано, в нас вже десь близько ЄБР катається, а наш тупить. Тапаємо. Привіт, Андрій. Тапаємо, тапаємо. На 20к поїдемо 261 на ББ. 0.3. Уже 0.3, бачиш, ти переживав. Я просто не влучаю. Зар'яга відсвітиться, блін. Ягу ніхто не пробиває, прикинь. Прекрасна катка, мені сподобалась. О. Мало щось вилетіло від Яги, в каток попав. Нуль демеджу. Я, до речі, дуже люблю ЛТшки. Смачно. Я, до речі, дуже люблю ЛТшки. Мені подобається на них катати. Я фармить люблю на ЛТшки. Одне, погнав. Давай, удачки тоді. Удачі. Я хочу дамагу, я не буду в його стріляти. Сука, перелетіло, блін. 0.5, да, 0.5 вже. Ну, ЄБР там просто домінує, наш ЄБР тупий в дошку. А їхній прям домінує тут жорстко. Так, мені б цьому чуваку не закрити ствол, коли він буде стріляти. Ми програли вже. 2.5. Така карта хороша, і тут ще можна було б грати і грати, але... ЄБР тупий. Просто не світить нічого. Зараз в упор приїдуть до нас таким темпом. Все, ЄБР здох. Остання моя тичка походу. 500. Ну 3600 я дав уже. Ще якби одна тичка, це вже була б медаль гора. Або ні, одної було б мало. Дві. 4 на 8, 3200. Хоча це вже може бути потенційно медаль гора, 3600. Зараз побачимо. Може мені дозволять ще одну тичку дати. О, і сьомий катається, блін, 12 секунд, може не встигнуть. Мені бракує тички до медалі гора. Або двох. О, ще раз цей проїхав, добре. Лови ще, братан. 370, маловато. Ну, до речі, я вистріляв, я 10 пострілів зробив, це вже немало на цій арті. А, я 4300 вже дав сумарки, нормально. Нагадую, я на посилених. А, все, ЄБР приїхав. Ну все, гаплик. 15 секунд я не проживу. Хіба що він буде добивати цю арту. 10 секунд. 8. 7. 5. 2. 1. Блять, квадратна, блять. Ну, блять, мені пушку виламали, і я не зміг вистрілити. Машина знищена. Щоб піти спати під стрім. Добре, Андрій, домовились. Привіт. Дякую за підписочки. Обідно, блін. Це потенційно можна було б дати 5 плюс тисяч дамагу. Обідно. А нічого. 4К дав. Додивлюсь уже цей бій. Мені цікаво, який буде кінцевий результат моєго дамагу. У них арта вже тут стоїть. Ух, як йому вже їхня арта з нашої бази напихує. Ну все, програли. Блін, хороший був би бій, якби ми так швидко не здохли. Але з другої сторони, вони би швидко здохли. Це їхня команда. Тут їх... Чия ЛТшка перша дохне, то та команда й програє. Що, дадуть мені медаль гора? Дали нормально. Можна бій нарізати, на виставити окремо. 4К дамагі майже. На посилених.
3976. Я в тобі по дамагу тупо. У мене пів команди з нульом здохло. Розкажіть мені, що арта винна в зливах і в поганій грі танкістів. Ага, якби не так. Як можна здохнути на леопарді з нульом, я не розумію. Це взагалі Unreal Magic. Гриль, бабаха, бешка.